Культурах барзем. Шак самотра, чеваш пачал оперба балет театрнже, шамрак опера юрежзен тенжери конкурсн и кемештури бурать. Унда чеваш инчисне Андрей Михайлов, Юрий Волков, тогда Николай Филан хюделеща. Сцена жинже пуре вунжите опера Сализе пулдарул храм рдать. Теплинрех, перин сюжетра. Ворми чулагіські ці, кеви уявні, тогар чи живран опер залізе земжітні. Унчинкі саві союзнішні кені чи живзінчін, монголірін, китайран, бельгірін та дараші гулызінчін. Везім палах пурді пірін сумлы єнді жымарі Максим Михайлова сумасу загільна. Кочавул чуран ранба шубах шаржірім чул жидіт. Джульетта Кочарова тенджі жаінджі конкурсін лауреаджі расширі журална. Анджахта халявыл бельгіжін юрлайд. Чуваш хіне жидмі пілік 5 километр барындарна. Их імені маннаскер сцена жіні духмаха. Конкурсом вищим штурінджі Джульєта знарні галоплать. Хер гитла жамрок пілі конкуршінджі сцена жінджітель буліч. Ще в жутран ултаже чуваш почал хопер бабалі театрінджінь. Ольга Васильєва шоба ярзан піті пілік маш номер дурця глармажанна. Анджах тавол щирам ултамешка надугать. Конкурс у мень яланах, кашні конкурс у мень дівал кашні шінан, хараси, пур. Ще он бада мананда, каштах. Храни пурендевал, анчахта ебе хама тыца отрадып, ща конкурс райде хама кадарда скелеть, лайх хинчин гана, мнжин дезесен ебе хама ганамар, хамарын республикана кадарда дып. Конкурс агучына ганзем, тенджири, пулдарулых конкурсызын лауреджезен бе дипломанджезем, везен джимбари Наталья Петражицка, Вол Станиславский, тада Немирович Данченко и ажили музыка театрин солистки. Шичи сезона яхон курагана завандрать. Пулдарулых тубу живенджевал Наташа Ростовын арене юрлать. Михайлов яжили опер конкурсне хучына ганзем гилашки тапхарчин, кашне омурду жена курмаса нама булдараща, чару жук. Музыка уяве августын ширинбелек мэжэнже гала-концерт павешленже. Шыбах шавгун опер уштыхенже Максим Михайлов теленмили бас шылдырышын мабышлана. Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев, Республика.